Працівниця відділення «Укрпошти», яке розташоване на вулиці Степана Бандери, знову відмовилася переходити на українську. На прохання клієнтки Діани Іванки обслуговувати її державною мовою працівниця відділення номер 13 на це не погодилася і словами «Ніколи такого не буде». І скерувала до колеги, яка розмовляє українською. Адміністрація каже, що проведе виховну бесіду, проте така ситуація на «Укрпошті» виникла не вперше і, як наслідок, працівницю всього-навсього позбавили премії. Нагадаємо, що в Україні вже діє закон про функціонування української мови як державної. Сьогодні я ще раз отримала словесний ляпас від неї, але 100 крат болісніший. На прохання спілкуватися українською мовою мене було післано до пані, яка обслужить належно. Той закон забезпечує це функціонування. Так що безперечно відповідальний за це мусить бути. Йдеться за порушення закону. Йдеться не тільки про те, щоб, так сказати, відповідати прихачам на наших українських землях, але щоб розмовляти між собою в державній установі. Під стінами «Укрпошти» на вулиці Степана Бандери зараз там зібралися активісти. Про що розмовляли, дізнайтесь детальніше у завтрашньому випуску «Правди наживо».